А мій колега Євген Коптєв вже готовий розповісти про голосування у Кривому Розі. Євгене, що відомо на цей час? Так, Лейло, Кривий Ріг вже активно голосує. О 8 годині ранку відкрилися майже усі виборчі дільниці, окрім однієї. Це сталося у Саксаганському районі Кривого Рогу. Там зараз працює моя колега Тетяна Полякова, і в неї, власне, дізнаємося, з якої причини не відкрилася ця виборча дільниця. Тетяно. Із запізненням на 28 хвилин у 32-му окрузі одна з дільниць відкрилась невчасно. Тут була проблема з бюлетенями, люди не змогли зранку проголосувати. Як виявилось, у документі допустили технічну помилку. Замість печатки навпроти одного кандидата, який вибув, печатки проставили навпроти прізвища іншого. Помилку виявили ще в п'ятницю, повідомили в ЦВК. Довелось друкувати нові бюлетені, через це робота дільниці затрималась. Зараз виборці голосують вже у звичному режимі, поки в мене все. Женю. Дякую, Даню. Я нагадаю, що всі інші виборчі дільниці Кривого Рогу працюють у штатному режимі. Вони відкрилися вчасно. Люди голосують. Про інших порушень і провокацій не зафіксовано. Ми продовжуємо стежити за тим, як голосують у Кривому Розі жителі цього міста. Лейло.